Командний збір та концерт на підтримку ЗСУ. Великий захід відбувся цими днями. І до нашої студії ми запросили команду, яка зараз в неповному складі. Вас більше людей, але в нашій студії зараз Оля Журавель, співачка, і гітарист Дмитро Ружніков, монах. Отож, ми сьогодні познайомимо глядачів з вашим мистецтвом і розкажемо про те, як взагалі зараз музикантам живеться, чим вони займаються і як відбуваються ті концерти, ті заходи, на які приходять люди, щоб підтримати ЗСУ. Оль, розкажи, будь ласка, про цей захід, який відбувся. Ви довго дуже грали, у вас були і ваші композиції, ще з вами був інший гурт, який ви запросили. Отож, що це було? Добрий день всім. Грали ми у п'ятницю, називався захід, ми його організували. Довго думали про те, як це краще зробити, найбільш там, як це все оптимізувати. Важка музика на підтримку ЗСУ. У нас гурт «Мольфарія», ми граємо такий сплав різних важких стилів у музиці. Тут є елементи і блеку, і думу, і харду, і що в нас ще? У нас такий фольк такий даже є присутній. Так, угу. І ми думали, кого взяти ще собі в пару, для того, щоб зібрати якомога більше коштів. Ну і, звісно, розрадити поціновувачів важкої музики. Тобто ми також запросили групу, яка грає new metal, це Type to Go. Угу. Це все ж досить таки складно використовувати декілька стилів одночасно. Як це вам із музичної точки зору, так? І вокальної також, тому що, ну, насправді поєднання може бути, але у вас воно таке досить таки широке. Ну, щодо того, що важко, не можу сказати, тому що, в принципі, в нас у гурті, нас п'ятеро, і всі ми дуже різні, тому що кожен, ну, це все вже дорослі, ну, вже зрілі люди, і ми пройшли кожен свою музичну школу, скажімо так, грали в різних гуртах зовсім різних напрямків. От у мене, наприклад, моя творчість, вона така сольна, да, музичне волонтерство, вона ближче там до поп-року. Дмитро, він взагалі грав у, ну, дуже важку музику. Розкажи трохи. Ну, багато було таких гуртів, то і Prince of Darkness був, і група Сінах була. Uh-huh. І от я десь в 92-му році у мене перша команда була, так, група Грейдер називалась. Ну, як-то так пішло, і ми, як-то знаєте, от зібрались судьбоносно, можна так якось сказати, з різних гуртів, то зібрались таку, ну, і вирішили назвати групу «Мольфарія». Так, і в нас... А ви давно зібралися всі разом? Як взагалі відбулася ця робота ваша в спільній діяльності? Трохи більше року, як от ми познайомились спочатку із басистом і драмером. Басист Андрій, драмер Андрій, вони два друга. І ми спробували втрьох з ними щось там зіграти, спробували різних гітаристів, але якось воно не йшло, ми цю ідею відкинули. А потім з'явився Дмитро і незабаром ще один гітарист Костянтин. І зараз, ну, ми вважаємо, це звучить досить потужно. І різножанрово, тому що, ну, ми всі різні, і кожен в цій пісні себе трішки виявив. Там той написав текст, там той написав музику, разом зробили там аранжування якесь, тобто розставили акценти. Ну, десь хтось починає, ну, там чиясь пісня, ми її допрацьовуємо, і виходить ось колективна творчість. Фото, коли я подивилася, я побачила, Оля, у вас така дуже, ну, такий образ, знаєте, такої дуже тендітної, жіночний образ. Але я ж розумію, що ви граєте таку важку, співаєте важку музику. Як оце в поєднанні сталося? Ну, це в нас другий концерт в цьому складі, в цьому гурті. Перший концерт в мене був більш такий, ну, більш стриманий, мабуть, більш рокерський образ, шкіряні брюки. Тобто, ну, це якось схоже більше. Да. А тут я думала приблизно так і вдягнутись, але щось напередодні концерту, ввечері, ну, до мене така ідея прийшла зробити щось таке романтичне і яскраве. Водночас і от вирішила таку з підюбником для такого короля. Королівської сукні таке дзеркальне зробити. А як сприйняли вбрання? Як ви побачили? Чесно, я кажу, на повал. Ну, тут... Сподобалося? Так. Угу. Та, ну. Але це при тому, що я не вмію шити, я вважала. Якось так. А, ти сама собі? Да, сама. Сама це сама, шила? Да. У мене навіть немає машинки вдома, я вручну це все.
Це, знаєш, як з того фільму, що штор собі зробила. Я вийшла, кажу, рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Так воно і було. Виходить, вмію шити. Підготовка до концерту так, так. Сталася у вас, так? Ну, ми ж зможемо послухати сьогодні і ту композицію, яку ви приготували. Це вже в новому складі, нова пісня, так, Оль? Так, нова пісня в новому складі, але, звісно, сьогодні вона не прозвучить так важко, да, так, ну, повно, тому що ми вдвох її зіграємо, і це буде акустична версія. Пісню ми підготували «Байрак» на вірші нашого улюбленого Тараса Григоровича Шевченка. Якось так вийшло, що зненацька так ось, раз і з'явилася ця пісня просто. Просто як інсайт якийсь. От вона раз така і матеріалізувалася. Магічна, от не зря Мальфарія, да? Якась магія дуже присутня у нас. От є щось таке. Ну що, тоді слухаємо? Так. Ну, давайте трошки попробуємо. Добре. Сам уночі йде у степ, пайдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти. Свої по землі свою кров розлили і зарізали брата. Кров'ю брата впились і отут полягли у могилі закляті. Кров'ю брата впились і отут полягли у могилі закляті. Дай замок зажури. Став на самій могилі. На Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра і села руна гаєм була, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Козак стрепенувся байрак, а могила застогнала. Дякуємо. Дякуємо вам за виконання цієї пісні. І це, знаєте, це зараз настільки, от
актуально, настільки це болить, і це справді якраз, ну, мабуть, те, що можна було сказати, і ви це зробили, так? Гурт «Мольфарія» сьогодні співав цю пісню. Не в неповному складі, я уявляю, як вона звучить, коли іще доєднуються інші інструменти. Так, це дуже так важко, потужно, і це якраз те, що потрібно. І вокал інший тоді, він більш такий, ну, гучний. Насичений, да, більше. Да. Зараз просто ми під акустику так м'якіше зробили це все. А слова дійсно актуальні, і просто Шевченко крізь віки, крізь століття побачив те, що, ну, що зараз відбувається. І воно ж, бачите, ми раніше, можливо, так би і не сприйняли цю взагалі цей вірш, так? Ми слухали, дивилися, завжди читали Шевченка, але зараз воно вже настільки вривається, ось те, що ми переживаємо. Так? Ну, хочу сказати, що, ви знаєте, хай наше, ну, покоління, що зараз от підростає, хай не забувайте таки Тарас Григорович Шевченка, по-перше. Ну, це так. Звичайно. Як ви думаєте? Так должно бути, по ідеї. Надо все це, як то. Ну так, та Шевченка будуть завжди слухати, і ось чому ви саме Шевченка взяли? У вас які взагалі пісні в репертуарі? В нас є пісні авторські, і всі вони патріотичні. Є у нас пісні, які були, пісня одна написана була на фронті одним із учасників. От є пісні, вони такі, вони підтримують бойовий дух, вони дуже, десь може вони навіть такі грубуваті, ну тобто вони, ну, такі бойові. От, а це єдина пісня, яка саме на вірші Кобзаря, але це було, ну, це не було заплановано, просто а давайте, от воно прийшло, угу, і все. І не дарма. Добре, дарма, що ви взяли її це, до, знаєте, репертуару. Як, ну, як по творчості, так сказати, десь віконце відкрилося, воно раз, як на ладоні все. Прийшло. З приводу самого концерту і того, що ви змогли зробити, то до вас долучився ще один гурт, так? І ви закрили банку. Тобто те, що ви хотіли зібрати, вдалося зібрати, так, Оль? Ну, це сам збір. Ми просто думали, ну, тобто ми поставили таке завдання перед собою допомогти військовим і шукали деякі збори, може, де це буде актуально. І от знайшли збір, який саме організували музиканти. Не ми долучилися, да, і допомогли своїм внеском. Тобто він вже був, це збір на рації для 54-ї бригади. Тобто скоро вони будуть з раціями. Ну, ось так. Військові. Бачите, як добре, коли, а, мабуть, яке це таке класне відчуття, коли ти щось робиш, так, ти своїм мистецтвом можеш допомогти. Те, що ти можеш зробити зараз у війну для усіх. З приводу ось того іншого гурту, розкажіть, як у вас відбулася колаборація, як ви взагалі разом змогли? Ну, це ж вони окремо співали, чи були так, якісь ще? Так, вони окремо. Окремо вони були першими, ми другими. Справа в тому, що ми думали, кого підібрати, щоб був більш-менш схожий за стилем з нами, щоб це не були, ну, щоб прийшли люди, да, які хочуть там важку музику послухати. І так думали, і якось таких, хто зараз саме виступає, важких гуртів мало, ну, в Дніпрі. От, і раптом я була там в тому ж Махнопабі, де все це проходило, і зустріла свого старого знайомого, можна сказати, друга дитинства, і згадала, що в нього гурт, і то теж, ну, то важку музику грають, і я кажу, а давай, о. Клас. Ну, так, ну, от, разом, бачите, от ви кажете, що не вистачає зараз в місті все ж таких напрямків. Як ви думаєте, чи зараз дуже багато з'явилося молодих виконавців, невідомих виконавців, тих, хто зараз починає тільки розвиватися в тому напрямку, взагалі в музичному. Ось з приводу важкої музики, от як ви вважаєте, українська важка музика, якою вона повинна бути, якою вона може бути зараз після трансформування, і що можна нести зараз українському суспільству? Я думаю, що музика важка, ну, вона є, але просто, ну, вона, ну, не виокремлена як такий, знаєте, ну, напрямок якийсь комерціалізований. Я не знаю, чи це можливо взагалі зробити. Та я думаю, знаєте, як це від душі, воно йде від душі просто. Це і важка музика, ну, то є, тут, щоб так сказати, щось конкретніше, ну, так не. Це, але ми поєднали душевне з патріотичними текстами, і так, це вийшло потужно. От саме, да, так, от важка музика і патріотичні тексти такі, вони, ну, ніби
ну, тобто, якщо, боротися. Оль, якщо зараз з'явилась у вас вже з'явився гурт, ви вже починаєте розвиватися, ви вже бачите напрямок, яким ви можете йти, то я думаю, можна підкорювати ж і фестивалі, так, їздити, можливо, світом і розповідати про себе, доносити те, що зараз відбувається в Україні. І от такими піснями, тим такою, навіть що ви зараз заспівали, якщо це буде в такому виконанні, то це вже буде як такий новий поштовх, так? Це буде такий ковток повітря нового, який ви можете нести. Чи думали, ми думали ви про це? Думаємо, так, звісно, думаємо записати пісні, думаємо на різні фестивалі подаватися і так далі. Тобто от зараз ми вже зробили відео, робимо, ну, тобто таке, щоб воно було пристойне, розвивати свій YouTube-канал, відправляти, відсилати організаторам різних фестивалів і так далі, клубів. Ну, тобто так, Дмитро може щось додати. Ну, я хочу вам сказати, це в першу чергу, ці збори, це все діло, це дуже не просто так. Тобто ми щось несемо в маси. Тобто є определена концепція людей, там, знаєте, приходять такі, от, що йому подобається, от по душі, да, можна сказати. У нас і пісня, і душа. У нас, от, чесно кажучи. Тобто є контингент людей такий, що, ну, от їм сподобається це. Це ж не тільки звичайно, можна, так, да. Звичайно, є дуже багато поціновувачів різних жанрів і того, який зараз у вас от назрів, так, який сформувався, можна так сказати. Це ж багато років кожен з вас працював окремо, а тепер зараз ви маєте таку можливість нести щось нове. І це якраз той поштовх і розвиток українського мистецтва, яке може бути музичного. Тож я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, що заспівали, заграли, і що ви взагалі сформувалися як новий цікавий колектив, який може представляти Україну і гідно. То я вам бажаю успіху. Нехай все складається якомога краще. Дуже дякую. Гурт Мольфарі сьогодні був у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.